Перший в Україні центр ранньої діагностики рідкісних генетичних захворювань відкрився на базі лікарні «Охматдит». Сучасне обладнання дозволить медикам ефективно діагностувати рідкісні захворювання у дітей з перших днів життя. Більше про це дізнаєтесь у нашому сюжеті. Центри неонатального скринінгу розпочали роботу в середині жовтня цього року у 12 регіонах. Там медики проводять комплексне обстеження для виявлення спадкових та вроджених захворювань. Раніше таке сучасне тестування могли провести лише у приватних лікарнях за гроші. Тепер послуга доступна всім молодим батькам. Було підготовка до святкування Дня захисту дитини. І розглядалось питання, чи можемо ми купити якісь певні лікарські засоби для дітей з рідкісними захворюваннями. Оскільки орфанні захворювання, лікування – це більш дороговартісне. Ми розуміли, що якщо ми і витратимо кошти з фонду президента на закупівлю препаратів, ми будемо вирішувати проблему точково. А щоб вирішувати проблему системно, треба відразу проводити скринінг, виявляти всю кількість тих дітей, які потребують такого лікування. До відкриття центрів неонатального скринінгу всіх немовлят безкоштовно перевіряли тільки на 4 спадкові хвороби. Наразі діагностику розширили до 21 орфанного захворювання. І Міністерство охорони здоров'я з централізованих закупівель буде закуповувати лікарські препарати для їх лікування. Тому була вибрана така стратегія, і президент передав 300 мільйонів гривень для Міністерства охорони здоров'я, яке в подальшому було передано ДП «Медичні закупівлі України», які закупили обладнання, яке встановлено в центрах неонатального скринінгу, які вже сьогодні працюють, і більше 1500 діток вже обстежено. Більшість рідкісних хвороб лікарі виявляють протягом перших 10 днів життя дитини. Для того, щоб перевірити дитину, батьки мають надати письмову згоду на проведення скринінгу. До нас дитинка не потрапляє, забір проводиться безпосередньо в онкологовому будинку, починаючи від 48-ї години народження до 72-ї. Проводиться забір, нам пересилається біоматеріал і сукупно досліджується на 21 захворювання. За словами Наталії Фронцевич, кров досліджують за 4 методиками. Таким чином, аналіз попереджає про існування захворювання на початковій стадії, що дає змогу забезпечити дитині повноцінне життя. Ми зв'язуємося з генетиком, який відповідає за даний регіон, за дітей, які проживають в даному регіоні, зв'язується з мамою. У разі необхідності повторного дослідження повторний забір крові проводиться. У випадку, якщо підтверджується цей діагноз, тоді вже спостерігається дитина генетиками. За 2 тижні у лікарні «Охматдит» зареєстровано 431 зразок крові для неонатального скринінгу. Під час досліджень виявили один випадок, що був направлений на подальшу діагностику. Ми розуміли, що так, проблеми у цієї дитини є, але з ними можна працювати. Над ними треба вести спостереження і є план подальшого лікування цієї дитини. У віці 11 днів ми мали відповіді фактично на всі запитання, які ми маємо до цієї дитини. І це фантастика для нашої країни. Нам було недоступно таке до 17 жовтня 2022 року. У різних країнах розроблено та затверджено свій список захворювань, на наявності яких обстежують кожну новонароджену дитину. Наприклад, Україна. Західної Європи за допомогою скринінгу виявляють близько 40 хвороб, а в США – 61, в Україні – вже 21. Юлія Нічволода, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».